У перший день жовтня декілька тисяч кам'янчан вийшли на площу перед міськвиконкомом. З гаслом «Я обираю спорт» розпочався 7-й чемпіон-фест. У програмі традиційного фестивалю – легкоатлетичний забіг для любителів та професіоналів, нагородження представників спортивних федерацій міста та показові виступи спортсменів стріт-воркаут. На честь свята до Кам'янського завітав лідер міжнародної організації стріт-воркаут Денис Мінін. Він каже, дуже радий, що тутешня міська влада популяризує такі заходи. Понятное дело, что с первого раза никто не бросит курить, если он курил, никто не бросит пить пиво, если он пил. Но постепенно роль личного примера, вот такие мероприятия, это, знаете, как капля в море, но по капельке, и постепенно общество будет вести здоровый образ жизни. Участь у спортивному святі взяв і міський голова Кам'янського Андрій Білоусов. Він пробіг дистанцію з непрофесійними спортсменами. Окрім популяризації здорового способу життя, на його думку, такі свята об'єднують городян. Ми хочемо все-таки привчати людей к спорту. Я все-таки считаю, что последние годы, конечно же, компьютеры заполнили всю жизнь наших детей, и у нас дети больше бегают, сидя на стуле перед экраном. А все-таки приучая людей к спорту, кто-то, может быть, не занимался бегом, но один раз пробежав вот так вот вместе со всеми, может быть, для себя даже сделает какой-то вывод, начнет заниматься легкой атлетикой. В следующий раз кто-то приедет с нами на велодню, захочет заниматься велоспортом, там не обязательно профессионально. Люди просто будут больше уделять внимание, мне все-таки кажется, спорту. Перше місце серед непрофесійних бігунів виборов Владислав Селянкін. Розповідає, на всій дистанції боровся з найближчим суперником. Майже йому програв, але у кінці все ж вирвався вперед. Не ожидав. Спортсмен серйозний. На половину дистанції він мене обійшов. Я тримався за ним. Звісно, це було тяжело. Він спортсмен високого рівня. Но сложились такі обстоятельства, що, видимо, йому чуть-чуть не хватило. Забіг професіоналів також був напруженим. Карина прибігла другою, однак своїм результатом задоволена. Я прибігала вторая, обогнала мене мастер спорту. Ощущення тяжелі, устала, жарко, але я довольна. Після нагородження бігунів-переможців розпочалися показові виступи спортсменів-воркауту. Своїм прикладом хлопці та дівчата хотіли показати переваги здорового способу життя. Пробуєш, а все починається з першого підтягування. Динаміка. Це вже тріо на брусьях. Элементы, которые требуют максимальной концентрации. Наприкінці свята на кам'янчан чекав флешмоб за здоровий спосіб життя та загальноміське тренування. Аліна Цибульник, Андрій Райський, новини 9 каналу.